Її кольори видно здалеку. Яскрава і сучасна зупинка – командна робота художників Криворізького педагогічного університету. Ініціатива війшла з металургійного райвиконкому. Воно звернулося до адміністрації нашого університету. І вже наш університет дав це, я думаю, таке важливе, почесне завдання саме факультету мистецтв художньо-графічному відділенню. Це трошки про герб нашого міста. Да, це кольори, це оцей рух, це про ідею нашого міста. Те, що наше місце, воно не таке, знаєте, там, воно молоде, воно енергійне, воно кольорове, воно може бути різним, воно сучасне. У такому ж стилі розмалювали й зупинки на Театральній, Металургів біля університету. Утім, їх уже помітили і доопрацювали вандали. Це добряче обурює як авторів, так і багатьох городян. Люди, котрі розписують зупинки, вони порушують закон, вони мають бути покарані. Це має робитися централізовано, має робитися естетично, гарно і так, щоб не псувало образ нашого міста. Такі зупинки в нашому місті потрібні. У нас місто індустріальне, місто суворе, і чим більше яскравих кольорів, тим краще для всіх. Художньо-графічне відділення – це просто серце, художнє серце нашого міста. Я сподіваюся, що і надалі, коли буде йти ініціатива з міськвиконкому чи райвиконкому, вони будуть залучувати нас до таких проєктів. Наше місто гідне того, щоб знову його прикрасити фарбами. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.